Доброго дня. Ну, власне, я думаю, що коли вже заговорили про архіви, то можна спочатку сказати пару слів за архіви, а потім повернутися до областей, тим більше, що дійсно інформація по областях досить такі подібна, і щоб ви трошки розбавити. Ну, власне, ми почали досліджувати це питання, ще нас це схвилювало ще, власне, до того, як ми почали аналізувати положення. Тобто це дійсно положення стосується. І річ у тому, що в Україні природно-заповідний фонд, він фундаментально поділяється на об'єкти загальнодержавного значення, об'єкти місцевого значення. Близько по відсотковому співвідношенні приблизно 1 до 10. Тобто більшість об'єктів місцевого значення, і в той час, коли вся інформація про об'єкти природно-заповідного фонду загальнодержавного значення міститься в Мінприроді, і воно їх створює, воно ними опікується і воно збирає всю інформацію. Інформація про практично 7 тисяч об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення містилася лише в держуправліннях. На сьогодні ні одне з них до кінця не ліквідовано, наскільки я розумію, є ліквідаційні комісії зараз в усіх областях. І, власне, ситуація яка? Що ці матеріали, той архів, ми так умовно кажемо, архів матеріалів про природно-заповідний фонд. Насправді важко його якось правильно назвати, дійсно він не фігурує в жодному законі, в жодному підзаконному акті. Якщо подивитися статті 51-53 закону про природно-заповідний фонд, які регулюють створення об'єктів ПЗФ, там чітко сказано, що створення передбачає підготовку наукового обґрунтування, погодження його з користувачами, підготовку карти, погодження всієї цієї карти, прийняття рішення відповідного органу про створення цього об'єкту і підготовка затвердження положення про нього. Тобто всі ці документи, весь цей набір, в принципі, кількох документів, які стосуються кожного об'єкту природно-заповідного фонду, він передбачений законодавством, але ніде не написано, де вони мають зберігатися. І тому, очевидно, оскільки це донедавна була функція єдиного, ну, власне, досі, закон про природно-заповідний фонд передбачає, що об'єктами місцевого значення природно-заповідного фонду займаються лише територіальні органи Мінприроди. Адмінреформа в цьому прикладі дуже показово, так скажемо, є недосконалою в тому плані, що навіть забули взагалі в один з законів фундаментальних природоохоронних внести зміни. І тому досі держуправління займаються створенням природно-заповідного фонду. От, і, а їх вже немає більш ніж як рік. І ситуація така, що нас дуже це схвилювало, адже це єдині в Україні місця, де зберігались ці матеріали. Вони, їх немає. Копії Мінприроди, наприклад, це єдине місце, єдиний примірник, а та й той подекуди загублений, єдиний примірник, який взагалі існує. І це стосується практично десь 4% площі України. В цих управліннях є єдиний примірник всієї інформації про статус, категорію і межі 4% території України. Це досить багато. От. А об'єкти загальнодержавного значення також деяку інформацію там містять. Ми почали, поки що ми не отримали відповіді від всіх ліквідаційних комісій. От, з того, що ми змогли з'ясувати, тобто наша цікавість в тому, щоб зберегти цю інформацію, і в тому, щоб якось єдиним, щоб це було так само, як і в питанні положення, щоб це був якийсь єдиний алгоритм, як цю інформацію врятувати. От, поки що з усіх областей, від яких ми змогли отримати інформацію, Мінприроди однозначно не давала ніяких рекомендацій, як розбиратися з цими відомостями, з цими матеріалами. А оскільки в законодавстві немає жодних згадок про те, як цей, чи ця шафа, грубо кажучи, з паперами називається, то відповідно обласні архіви, складаючи акт власне опису матеріалів при реорганізації, вони поводились по-різному. От я так розумію, що в випадку з Чернігівською областю порекомендували передати в архів, так? А в випадку з Київською області написали рекомендацію знищити. От, і дякуючи свідомим працівникам, от дійсно у нас є претензії, власне, те, що Олена Валеївна озвучувала більш детально три положення, це були такі найбільш, можна сказати, чи одіозні, чи то що положення, там де дуже багато всяких недоліків. Але в частині природно-заповідного фонду Київська область, одна з двох областей, яка взагалі собі написала чітко функцію підготовки матеріалів для створення природно-заповідного фонду. В цьому плані дуже свідомий департамент, і, власне, вони наполягли на тому, що у нас є така функція по положенню, і ці матеріали нам необхідні для роботи. Держархів сказав, ну гаразд, тоді, будь ласка, зробіть опис кожного аркушу і складіть акт прийому передачі кожного аркуша. Це ціла шафа. І вони дійсно це зробили. Оце єдиний нам відомий випадок, коли дійсно якась, якийсь був процес,
Всі інші просто нам відповіли, що ми, ну, від тих, від кого отримали, що нам ні ті, чи тих рекомендацій не давали. Тому ми на сьогодні до кінця не з'ясували. Ми тільки з'ясували, що дійсно, наприклад, в Київській області, що над цими матеріалами загроза ще більше, ніж ми думали. Бо одне діло передати в Держархів, а потім, коли врегулюється питання положення, підняти питання, повернути їх до цього цього органу, до департаменту. Інша справа, якщо деякі області їх знищили, тому що відновити ці матеріали просто неможливо. У нас, за даними Генпрокуратури, на кінець минулого року до земельного кадастру внесено всього 17% об'єктів промзаповідного фонду України. Відповідно, це буде повний крах для декількох областей. Отож, так, секундочку.